Некомпетентність дій української влади, хаотичність призвела до того, що Україна стає токсичною. От як реагувати на те, коли президент і його посипаки, звертаючись до Меркель чи до Макрона, нехай пане Юрію підтвердить, кажуть, так це пані Меркель і пан Макрон винен в тому, що Путін напав на Україну. Кажуть, ну слухайте, ну навіщо мати справу з людиною, яка завтра... Я ж європейський політик, я маю відповідний діалог зі своїми виборцями, у мене скоро вибори. Ну якщо вони брешуть, якщо вони так намагаються дискредитувати мене, ну треба триматися осторонь не України, а Зеленського. Я хочу нагадати, і для мене це трагедія, це дуже болісно і дуже небезпечно. Пам'ятаєте, на початку року Зеленський оголосив, що в червні-липні у нас відбудеться візит Макрона. Всім наголосив. Де Макрон? Потім наголосили, що до нас приїде Меркель підтримати нас. Де пані канцлер? Потім сказали, що в липні місяці Зеленський урочисто їде до Вашингтона і під панфари. Його там в Білому домі всі будуть урочисто приймати. 16 липня. Я можу з власного досвіду сказати, що візити готуються заздалегідь. І це величезна небезпека в тому, що візити можуть не відбутися з нашим головним партнером. І я, звичайно, звертаюся до наших партнерів. Прийміть Зеленського, бо це не є реверанс до нього, це є абсолютна необхідність до України. І в цьому полягає позиція не політика, а державного діяча, який має виходити з інтересів України. Він звинуватив вже всіх в тому, що добудований Північний потік. Причому знов-таки бреш. Я не хочу говорити про цифри, але Путін почав будувати Північний потік 2 в березні 2014 року. До квітня 2019 року, за 5 років, Путін збудував 37% цього потоку. Бо ми застосовували санкції, у нас були всі міжнародні інструменти, ми робили все для того, щоб це зупинити. І з квітня 2019 по січень 2020 була добудована решта до більш як 90% потоку. Це дуже легко перевірити. Я прошу, не треба цього сприяти. Зайдіть в Вікіпедію. Але я не про цифри. Я хочу наголосити, що аж допоки остання 12-метрова труба Північного потоку не буде закладена, Північний потік можна зупинити. І ми маємо за це боротися. Нас має надихати наш успіх в Стокгольмському арбітражі проти «Газпрому», де ми виграли процес. Нас має надихати вчорашнє чи позавчорашнє рішення по Північному потоку 1, «Опал», де вийшли поляки, литовці, і де вони виграли процес і забезпечили, щоб до Північного потоку 1 використовувалися принципи енергетичної солідарності. Пан Зеленський цього не знає, але я хочу наголосити, що в червні місяці 2014 року в угоді про асоціацію з Європейським Союзом, яку я підписав, там є, мені здається, стаття 338, де так само записано принцип енергетичної солідарності. Європа має виходити з інтересів України. І це дає нам, в тому числі, і дії спільні щодо Єврокомісії, і дії спільні щодо суду ЄС. Єдине, що я хочу сказати оптимістично, друзі, в 2014 році ситуація була набагато важча. В 2014 році стояло питання, чи буде збережена держава. Стояв план Путіна Новоросії, де 9 губерній, як вони кажуть, мали бути відколоті від України. І Харківська, і Дніпровська, Дніпропетровська, і Запорізька, і Донецька, і Луганська, і Одеська, і Миколаївська, і Херсонська.
Ми зламали хребет і не дали це зробити. На рахунку у нас тоді було вже всім відома цифра 138 тисяч гривень, а в золотовалютних резервах були суми менше, ніж 3 місяці виплати зовнішніх боргів. У нас не було армії, на нас йшов наступ, але за нами була найкраща країна в світі – Україна. І найсильніші, і найрозумніші, і найсміливіші, і найпатріотичніші люди – українці. Я вважаю, що ми зберегли державу, ми перемогли. І я вважаю, що зараз, об'єднавшись, нам перемогти набагато легше. Тому хочу нагадати ще, що відчай – це страшенний гріх. І ми в нього точно не будемо впадати, ми переможемо.